Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. Ось головні теми четверга. Слідом за Гончаруком пішов Рябошапка. Парламент висловив недовіру генеральному прокурору країни. Хто буде наступником? 4G під землею. У столичному метрополітені тестують мобільний зв'язок. Почали з академмістечка. Чи покриють усю підземку? Жебракують на вокзалах, сплять на вулицях. У столиці близько 20 тисяч безпритульних. Хто переймається соцзахистом безхатьків? Кажани у холодильнику. Киянка прихистила у себе в квартирі 500 летючих мишей. Генпрокурори України пішли у відставку. На вечірньому позачерговому засіданні парламенту 263 народні обранці проголосували за недовіру Русланові Рябошапці. Головний прокурор України з трибуни заявив, що не став нічиїм слугою, був незалежним і піде незалежним. Рішення депутатів очікувати не став і одразу після виступу покинув залу. Постанова внесена ініціаторами, побудована на відвертій брехні та маніпуляції. І мене не цікавить думка Бужанського. Мене не цікавить думка Бужанського про реформу прокуратури. Для мене найкращою оцінкою та відповіддю цій постанові є лист батька Катерини Гандзюк, у якого нарешті з'явилася надія, що вбивці його доньки будуть покарані. Я не став нічиїм слугою. Я був і є незалежним. А незалежного прокурора не можна змусити, його можна тільки звільнити. І я йду, але я йду для того, щоб повернутися. Перше, що я пригадую, це, очевидно, справи проти ветеранів і волонтерів. Сам генпрокурор потім визнав, що доказів, на його думку, не є достатньо. Але Юлія Кузьменко, Ріфмайстер перебувають за ґратами вже не перший місяць. Яна Дугарь на домашньому арешті. Замість цього ми побачили звільнення беркутівців, які з 15-го року були за ґратами, але яких відпустили сьогодні, віддали російським бойовикам. Я теж проти того, що зараз відбувається в Генеральній прокуратурі, коли професіоналів виганяють з роботи, коли проводять конкурси. Але скажіть, будь ласка, чи це відбувається часом не на підставі законопроекту Зеленського, проголосованого більшістю Зеленського, і підписаного Зеленським. Давайте скажемо чесно, і сьогоднішнє засідання би не відбулось, якби не було команди президента Зеленського. Головним наступником Руслана Рябошапки називають представника фракції «Слуга народу» Сергія Іонушаса. Його прізвище озвучила у кулуарах нардепка Ірина Верещук. Водночас у мережі називають ще одну ймовірну претендентку на посаду генпрокурора – тимчасову виконувачку обов'язків директора ДБР Ірину Венедиктову. Затриманий у Борисполі автогонщик виявився бойовиком бандформування «Оплот». Це уродженець Донецька, 44-річний Зураб Тавберідзе. За даними сайту «Миротворець», ще до початку війни Тавберідзе був у складі банди, на рахунку якої понад 80 викрадених автівок. Дорогі машини переганяли за кордон. Бандою керувала дружина Тавберідзе. У 2013 році його засудили в Донецьку до 11 років ув'язнення за викрадення автомобілів. Але вже у 2014-му в окупованому Донецьку Тавберідзе зі своєю бандою з 30 осіб скоювали збройні напади на автозаправні станції, банки, відбирали у людей машини у Донецьку, Макіївці та Єнакіївому. Судом йому було раніше вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тож оперативники щойно отримали інформацію, де може переховуватися зловмисник. Вони намагалися його затримати, однак зловмиснику вдалося сісти за кермо автівки і втекти. Керівник поліції області Андрій Нєбито вів спеціальну поліцейську операцію для його затримання та знешкодження. Затримати Тавберідзе виявилось не так просто. Утікаючи, він гнав по зустрічній, учинив кілька ДТП, а коли патрульні заблокували йому шлях, приставив собі до скроні пістолет. Потім були перемовини, зловмисника закликали не чинити самогубство і зрештою до операції залучили бійців спецпідрозділу КОРД. У підсумку дві побиті службові автівки, троє госпіталізованих патрульних і затриманий бандит. Перша станція Київського метрополітену тестує зв'язок 4G. Швидкісний мобільний інтернет під землею запрацював на станції «Академмістечко».
Для повноцінного запуску і розгортання такого зв'язку на усіх станціях протягом цього року депутати Київради мають ухвалити рішення про плату за доступ операторів до інфраструктури міста, зокрема до підземки. Якщо таке рішення ухвалять на сесії 12 березня, то три оператори мобільного зв'язку запустять 4G ще на 8 станціях метро у першому півріччі, а на усіх станціях до кінця цього року. Ми зможемо будувати систему так званих смарт-речей в метро, тобто інші сервіси, пов'язані з сучасним містом, містом сучасного темпу такого, ми зможемо будувати, бо отримуємо швидкісний інтернет. Ми отримуємо гроші в бюджет міста. Київрада має тільки все проголосувати, після того будуть прораховані тарифи, і після того, коли ми поміряємо трафік реальний, ми зрозуміємо, скільки ми отримуємо грошей. Швидкість може знижуватись в пікові навантаження, ми будемо це вимірювати найближчим часом. І будемо тримати всіх в курсі, але як тільки будуть проголосовані тарифи, наприклад, у нас є ще технічна можливість. Зараз на частотах 1800 МГц ми запустились. Якщо буде рішення про тарифи, ми додамо сюди частоти 2600 МГц, швидкість буде краща, ємність мережі буде кращою. Тобто ми будемо покращувати нашу мережу, але в співпраці з депутатами з Київради. У Вифлеємі ввели надзвичайний стан. Через підозру на коронавірус у 4 осіб в одному з готелів міста МОЗ Палестини рекомендував закрити історичні місця для відвідування туристами, зокрема і базиліку Різдва Христового, одне з найбільш відвідуваних святих місць у світі. А на Буковині через коронавірус припинили навчання у всіх школах та вишах і закрили дитсадки. Про це повідомляє прес-служба Чернівецької ОДА. Вимушений карантин триватиме з 6 по 22 березня. Водночас нових підтверджених випадків недуги немає. В усіх 6 людей, які контактували з інфікованим 39-річним чернівчанином, коронавірус не підтвердився. Але вони ізольовані і перебувають під спостереженням. Наразі, за інформацією МОЗу, в Україні чекають результатів тестів 10 українців з підозрою на коронавірус. У Києві щонайменше 20 тисяч безпритульних. У цьому запевняють волонтери громадської організації «Поможи бездомному». Але офіційні дані у четверо менші. За даними Департаменту соцполітики КМДА, бездомних у столиці близько 5 тисяч. Така різниця у цифрах тому, що рахують лише зареєстрованих у центрі обліку, а туди доходить лише дещиця безхатьків. Де мешкає решта? І чи мають соціальний захист? Валерія Лобач з'ясовувала. Тут железнодорожний вокзал, ми зайдемо, дощ, лівень був, ми зайшли. Вигнали. А нас взяли, вигнали, каже, йдіть на вулицю спіть. Якщо тут не допомагати, то здесь не выживешь, честно говоря. Даже не, вот люди идут в церковь. Не дают даже в вокзал зайти. Приносят хлеб, там еще что-то. Я одна не ем. Мы собираемся все вместе и кушаем, понимаете? Мы бомжи. Я не знала, що 58 років можна стати бомжом. Протокольна акція чи другий шанс? Вкотре поліція разом з працівниками будинку соціального піклування проводить рейд на Київському залізничному вокзалі. За законом, правоохоронці не мають права вигнати з приміщення безхатьків, тому лише проводять бесіди. Просять піти лише коли ті порушують закон. Безхатьки – це такі ж громадяни України, як і ми з вами. Тому якщо вони не сховують адміністраційне чи кримінальне правопорушення, я не маю права на них реагувати і впливати вже. На дворі потепліло, тому в залах очікувань працівники поліції безпритульних не побачили, але кажуть, що на ніч вони з'являються. Ми зараз обходимо територію залізничного вокзалу з метою виявлення людей без постійного місця проживання, з якими будемо проводити превентивні заходи, тобто профроботу. Такі заходи проводять регулярно. Поліція працює на вокзалі цілодобово. Щоденно у нас працює більше 10 нарядів цілодобово і кожного дня на ЖД вокзалі. Це входить в їхні задачі щодо проведення превентивних заходів, роз'яснення особам без постійного місця проживання, їхніх прав. Працівники будинку піклування намагаються пояснити безхатькам, де вони можуть заночувати та отримати медичну допомогу. Проводиться велика соціальна робота. Ми розповідаємо, які заклади соціальні існують в нашому місті, куди людина може звернутися для того, щоб покращити свій соціальний статус. За нашим положенням ми не повинні приймати людей, якщо людина приходить не в неадекватному стані, в сильному алкогольному, наркотичному або токсичному сп'янінні і інфекційні захворювання, які вони можуть передавати.
надавати іншим отримувачам послуг. Після пошуків соціальні працівники заразом з поліцією все ж таки натрапили на безхатьків. Одразу ж намагаються встановити контакт, щоб розказати їм про центри, де їм можуть допомогти. Чого тут живете? А звідки? Я вам пропоную інший варіант. У нас в Солом'янському районі нашого міста є нічліжка для бездомних осіб. У нас перебування платне, коштує 10 гривень. Але за ці 10 гривень ви можете прийняти необхідні санітарно-гігієнічні заходи, пройти медичну комісію. Вам соціальні працівники розкажуть, куди ви можете звернутися для того, щоб відновити свої документи. Ну це ж не життя. І там дах над головою. І в ці 10 гривень ще входить вечеря. Життя просто небо – це катівня, кажуть безхатьки. Де живу, а существую. Ну, в центр прийдете чи не прийдете? Да. Приходьте, я вам точно кажу. Під час рейду ми зустріли киянку, яка не один рік допомагає людям без даху над головою. Приносить постіль, їжу, ліки. Я так розумію, постіль принесли. Да, от подушки, тому що, ну що ж, чим можу, тим помогу. Допомагаєте? Да, я давно знаю цих жінок, бідових, нещасних. Отак судьба вийшла. Ну, в житті всяке буває. Жінка каже, від лихої долі не застрахований ніхто. І в кожному безпритульному бачить просто нещасну людину. Безхатьків в Києві не менше. І такі рейди вже кілька десятиліть є регулярними. Валерія Лобич, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Маєте непогашені штрафи? Будьте готові, що всі ваші рахунки можуть заблокувати, навіть якщо виписаним штрафом кілька років. Сплатити доведеться значно більшу суму, ніж заборгували, бо ж набігли іще відсотки. І що цікаво, попереджень ніяких не буде. Що робити, якщо вам раптово заблокували банківську картку? І як швидко погасити борг, якщо виконавча служба приймає тільки 2 дні на тиждень? Наталка Білогурова розкаже. Наша колега Ірина Главацька була шокована, коли не змогла зняти кошти зі своєї картки. Жодних попереджень про непогашені штрафи чи повідомлення про арешт коштів вона не отримувала. Прийшла в банкомат, ставила карточку, вона написала, ваші рахунки заблокувала Державна виконавча служба. Я зрозуміла, що не маючи ніяких кредитів, там нічого такого підозріло, вирішила, що це якась помилка і поїхала в Приватбанк. Але не дочекалася я черги в Приватбанку. Ось, і подзвонила в свою районну державну виконавчу службу, вона каже, приїжджайте, я приїхала. У виконавчій теж не одразу розібралися, що до чого, адже на Главацьку проваджень не знайшли. Я згадала, що до 2008 року у мене, правда, було інше прізвище, і воно лишилося у водійських посвідченнях. Це не суперечить закону. Вони знайшли ці штрафи, причому 2 з них за 2016 рік. Я, правда, не пам'ятаю, чи сплачували я штрафи в 2016 році. Ну, абсолютно... 4 роки минуло, можливо, я їх і сплатила, але Бог з ним. Всі попередження про відкриття провадження відправляли на стару адресу, де Ірина багато років офіційно не проживає. Якщо ви знайшли, що Новіцька, це зараз Главацька, ви знайшли мої рахунки, то чому ви не знайшли моє нове місце проживання, мої якісь координати для того, щоб попередити мене про те, що в мене є штраф? Боржник вважається повідомлений про відкриття виконавчого провадження, якщо виконавчий документ направлений за місцем проживання визначене у виконавчому документі. Це вже їй особисто потрібно звертатись в правоохоронні органи, змінювати свої дані, міняти посвідчення, змінювати, подавати підтверджуючі документи про зміну свого місця проживання. Суму штрафу подвоюють, якщо боржник не оплатив його протягом 15 днів. Потім правоохоронці передають справу виконавцям. І тоді віддати доведеться ще більше грошей. Виконавчий збір 10% від загальної суми, визначеної виконавчим документом, а також витрати на проведення виконавчих дій. Це там, управління кореспонденції, внесення в автоматизовану систему виконавчого провадження даних про боржника. Це все включається, ці витрати покладаються власне, на наших боржників. Один штраф у мене був 620 гривень і плюс до нього ще 400 гривень збору цього виконавчого. Мені було якось дуже, я говорю, почекайте, так ви 400 гривень собі нарахували, а нічого не зробили для того, щоб мене знайти, щоб боржника знайти. Це перше. І друге, всі разом штрафи були там 3,5 тисячі, десь в районі цього. Але заблокували вони весь рахунок, який, ну, на якому було значно більше, ніж 3,5 тисячі.
Ось мене оце обурило. А ось чому заблокували весь рахунок, а не лише суму штрафу, виконавчій службі не знають. Ми кілька тижнів поспіль відправляли запити до Приватбанку, аби дізнатися, чому блокують рахунок повністю. Але у відповідь – тиша. Ми прописуємо суму, а банк вже блокує або на цю суму, або повністю рахунок. Він може штовхнути всі карточки, але він має право написати нам, в принципі, заяву, що якщо це є дійсно рахунок іменно зарплатний, то ми вносимо зміни в постанову, якою дозволяємо користуватися іменно коштами зарплат. Аби взяти реквізити і погасити борг, йти на особистий прийом до виконавця не обов'язково. Контакти є на сайтах служби. Головне після сплати – попередити свого наглядача, що борг погашений. Адже на одного столичного виконавця в місяць доводиться 180 проваджень. В системі їх тисячі. І відслідкувати платіж без дзвінка боржника майже неможливо. І головне, що треба запам'ятати – держава боргів не пробачає. У виконавчих проваджень немає строків давності. Тож, якщо маєте непогашені штрафи або, бодай, сумніви, що такі можуть бути, краще перевірити себе на сайті боржника. Наталя Білогурова, Дмитро Кокотов, Катерина Богданова, телеканал Київ. І це ще не всі події. Дивіться далі у випуску. Не слабка стать. Красивих, мужніх і самодостатніх з нагоди жіночого свята нагородили званням киянка року. Кажани у холодильнику. Киянка прихистила у себе в квартирі 500 летючих мишей. Гігантського ската вагою з тонну упіймали в Індійському океані. Улов затягнув на майже 300 доларів. Сильних, мужніх і самодостатніх жінок, які власноруч творять історію України, привітали з прийдешнім Міжнародним жіночим днем і нагородили званням киянка року. Що приховується за ніжними посмішками і тендітними плечима, довідувалась Юлія Терлецька. Лише на перший погляд ці жінки слабкі і беззахисні. За їх плечима власноруч створені дитячі будинки, медичні комплекси. Виховані сотні дітей, вилікувані тисячі хворих. Вони щодня доводять собі і світу, що жінка вже давно перестала бути слабкою статтю. Ми змінили підхід до свята 8 березня. Жінки і чоловіки мають однакові можливості і мають право реалізовуватись однаково, і мають спільну відповідальність щодо родини, щодо сім'ї, щодо дітей. Ми хотіли, щоб жінок підтримати, які саме роблять щось для киян безпосередньо на місцях, які при цьому залишаються жінками, матерями, дружинами і поєднують всі ці якості себе. Ольга Мусіна – одна із переможниць номінації. Вона разом з однодумцями організувала центр, в якому допомагають учасникам АТО та родинам, що зазнали втрат під час війни на Сході. Щодня до них приходять жінки, які втратили сенс життя і вже не сподіваються його віднайти. І щодня Ольга з командою фахівців вчать цих жінок знову почувати себе щасливими. Вони кожен день у мене в центрі, ми їм допомагаємо, не тільки спілкуємося, ми завжди в місті. Вони діляться своїми радостями. Жінка завжди жінка – це мать, це берегиня. І жінка – це любов, вона завжди несе любов дітям. Жінка не просто так, це жінське ім'я, це земля. Да? Я вважаю, що жінка – це мир. Серед номінацій, в яких обирали переможниць – жінка-ініціатива, жінка-найкраща освітянка року, жінка-берегиня домашнього затишку та інші. За цими формулюваннями – роки невимовно важкої праці. Мета цих жінок – не лише досягти успіху в кар'єрі та реалізуватись як мати і дружина. Вони щодня змінюють наш світ на краще. Це жінки, які дійсно взяли, не чекаючи нічого, взяли все свої руки, от, і все вирішують самостійно. Життя і обставини життєві, вони вимушують їх, змушують їх бути тими жінками, яких ми щойно бачили, сильних, впевнених і готові в будь-який час стати на захист своїх дітей і своєї ідеї. Сьогодні жінка – це не лише уособлення краси та ніжності. Це сильна особистість, яка власноруч здатна зрушити гори. І ці красуні вчергове це доводять. Для них 8 березня – це не день, в який чоловіки зобов'язані співати дифірамби жіночій привабливості та красі. Це привід на своєму прикладі показати, якою може бути українська жінка. Юлія Терлецька, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». У Франції зійшов із рейок швидкісний потяг. У турецькому парламенті побилися депутати.
Бразилію накрили зливи, а в Індії упіймали гігантського ската. Цікаві новини звідусіль зібрала Віталіна Гоєнко. У Франції швидкісний потяг сполученням Страсбург-Париж на швидкості 270 км за годину зійшов з рейок. Понад 20 постраждалих, серед потерпілих і машиніст потяга. Він травмувався найбільше. До шпиталю чоловіка забирали гелікоптером. Потяг зійшов з колії, за попередніми даними, через суб ґрунту. Масштабна бійка між депутатами в турецькому парламенті. Опозиційний депутат Енгін Оскок розкритикував політику президента Реджепа Ердогана в Сирії за відправку військ на війну без підтримки з повітря. У свою чергу Ердоган звинувачує позицію в зраді. Перепалка переросла в бійку кулаками та ногами. Справу розслідує Генпрокуратура Анкари. Бразилія пішла під воду через потужні зливи. Сильний шторм в останні дні призвів до того, що в деяких районах країни за кілька годин випала місячна норма опадів. Шторм спустошив південне узбережжя штату Сан-Паулу і бідні райони на околиці Ріо-де-Жанейро. В Індії спіймали ската вагою майже в тонну. Гігантський улов витягнули біля берегів штату Західна Бенгалія. Рибу продали торговцеві за 20 тисяч рупій. Це приблизно 273 долари США за теперішнім курсом. Сам же покупець збирається перепродати рибу в 4 рази дорожче. Творча студія з понеділка опублікувала на своєму ютуб-каналі кліп-пародію до 8 березня. Гумористичний кавер на пісню Степана Гіги «Сон» артисти назвали «Страшний сон мужиків». У сюжеті кліпу франківці жартівливо піднімають тему свята та подарунків, які жінки вимагають у чоловіків. І нафіга я женився? Віталіна Гоєнко, телеканал «Київ». Операція «Порятунок». Понад півтисячі кажанів чекають тепла в холодильнику киянки. Жінці приносять летючих мишей, які селяться у під'їздах чи на балконах, неначе в печерах чи дуплах. Кажани дуже вразливі до змін довкілля, і нині їх залишилось мало. Рукокрилі занесені до Червоної книги, тож порятунок цих тварин – важлива справа. Хоча й непроста. Юліана Діткун побачила. Він обшукує кожну щілину, дивиться на двері та ретельно перевіряє сходи. Вже 3 роки Олег рятує летючих мишей. На його рахунку – тисячі визволених рукокрилих. Ось бачимо одну мишку, оце вже є, висить. Ось дивіться. Оце вони такі місця знаходять в під'їзді. Дуже незручні для людей, але дуже, дуже зручні для себе. Хтось двері міг би відкрити, трошки її прижати. Зараз я вдягнув спеціальну рукавичку і її візьму. Пишіть, кусається трошки. Оце така. Не дуже подобається. Найбільша колонія рудих вечірниць оселилася саме в його під'їзді. Олег каже, поряд ліс та озеро, а тому це найзручніші для них умови. Тепер щовечора чоловік проводить рейд своїм будинком. Я просто раніше працював в офісі, зранку проснувся, поїхав, ввечері приїхав, нічого не бачив. А зараз як на фріланс перейшов, то йду, воно лежить під ногами. Звичайно, жалко, жива тваринка. Підняв, зізвонився, знайшов в інтернеті групу по порятунку тварин. Ну так, потім познайомився з цими прекрасними людьми, які їх залишають до себе до весни. До рудих мешканців, які гостюють з осені до весни, вже звикли сусіди. Олег запевняє, оскільки цей вид мишей не переносить інфекцій людям, то діти теж їх не бояться. Та й самі бояться нас. Ну, шкода їх, це ж жива природа. Тому от, я вдячний людям, які піклуються про них. Сказати добре, я не можу, але вони не заважають нам. Ні, в під'їзді немає запаху. Врятованих кажанів Олег собі не залишає. Доброго дня. Сьогодні лише 10 штук. Майже вихідний. Лише 10, тому що зараз може бути й 30. Всіх забирає Олена. Цього року її дім став прихистком для 500 кажанів. Коли мені приносять кажанів, от зараз мені принесли 10 свіженьких, потрібно кожного кажанчика обережно отак взяти. Подивитись, це хлопчик чи дівчинка, записати потім, це в нас хлопчик. І кожного кажанчика ми зважуємо, щоб знати, що з ним робити далі. Так, цей в нас важить 21 грам. Тобто його потрібно догодовувати, його випускати не можна. Щоб зараз випустити в природу, він повинен важити 25 щонайменше. Годує та лікує. Хоч Олена за освітою зоолог, вона жодного дня не працювала за спеціальністю. Тому усі настанови щодо утримання жінці дають в інституті зоології. Тепер в Олениному холодильнику замість овочів та м'яса – кажани.
Отут у нас кажанчики сплять і чекають своєї черги, коли їх випускати. Підтримуємо температуру в холодильнику десь плюс 5 градусів. Через їх велику кількість, коли доводиться годувати там по 100 кажанів в один день, то доводиться їх годувати до 5 ранку. Син допомагає рятувати, а дочка – годувати. Для майже півтисячі рукокрилих потрібна справжня команда. Жінка каже, лише один член сім'ї байдужий до летючих мишей. Тепер крутить носом, хоч спочатку ревнувала. Кішка Бусінка вже звикла до нових мешканців квартири. Днями більшість з них Олена відпустить. Залишаться лише травмовані, а таких близько 20. Якщо ви побачили десь у себе на дачі, на горищі або в погребі мишку, не чіпайте її. Якщо вона вам не заважає, нехай вона там спить, вона прокинеться весною і полетить. Бо дуже багато мишок травмуються саме через те, що люди проявляють цікавість і просто як іграшка виходить, а тваринка потім може загинути. Каже, нам і самим нелегко, каже жінка. Вони чутливі до змін довкілля, а ще занесені до червоної книги. Тому їх варто не боятися, а рятувати. Юліана Діткун, Андрій Сивалов, телеканал Київ. І вже час для спортивних новин. Роман Сагай з добіркою найважливіших. І просто зараз я прощаюся до завтра. Дякую за увагу. Добрий вечір. До вашої уваги актуальні новини зі світу спорту. У студії для вас працює Роман Сагай. Нападник «Динамо» Назарій Русин підписав новий контракт із київським клубом. Угода з футболістом, який є вихованцем львівського футболу, розрахована на 5 років – до 28 лютого 2025-го. Нагадаємо, що Русин приїхав до Києва у 2015 році. Загалом за білосиніх у всіх турнірах провів 29 матчів, забив 7 голів. А от півзахисник «Шахтаря» Олександр Зубков близький до переходу в Сампдорію. Італійський клуб погодив трансфер українця влітку на 4,5 мільйони євро. До кінця сезону українець залишиться у Ференцвароші, за який грає на правах орендованого. Тим часом стало відомо, за який препарат дискваліфікований Артем Бісєдін. Нападник «Динамо», нагадаємо, став жертвою лікарської помилки. Його дискваліфікували на 1 рік. Бісєдін попросив у динамівського лікаря таблетку від головного болю, а замість цього отримав препарат, в якому діючою речовиною був заборонений стимулятор фонтурацетам. З однієї з версій лікар просто переплутав блістери. Термін відсторонення від участі у змаганнях буде рахуватися з 19 грудня 2019 року. Валенсія та Аталанта проведуть матч відповідь 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів без глядачів. Так вирішила влада Іспанії через епідемію коронавірусу. Оскільки італійським вболівальникам заборонили приїжджати на звітний поєдинок, його вирішили грати за порожніх трибун. Щоб ніхто не відчував себе ображеним. Нагадаємо, за Аталанту виступає півзахисник збірної України Руслан Малиновський. Перший матч його команда виграла 4-1. До речі, в Італії всі спортивні заходи до квітня проходитимуть без глядачів, у тому числі суперматч Ювентус-Інтер. А от «Київбаскет» не впорався з турецькою «Каршиякою» у першому чвертьфінальному матчі Кубка Європи. Гості підтвердили статус фаворита турніру. Три чверті на паркеті вирувала рівна боротьба. Підопічні Айнарса Багацькеса намагалися пильнувати реактивних турків під власним кільцем. І самі не відсиджувалися у захисті. Шукали моменти для результативного кидка. Кількома влучаннями з периметра в першій половині гри капітан господарів Пустозвонов і канадський легіонер Класен надихнули «Київбаскет» на боротьбу. Але й турки, яких потужно підтримував фан-сектор, оперативно карали за помилки та вичікували момент, коли можна перейти до вирішального удару. В заключній чверті чинити опір лідеру чемпіонату Туреччини киянам уже було складно. У підсумку поразка. 1:89. Матч-відповідь за тиждень в Ізмірі. У нас взагалі була мотивація на кожну гру, на цю і на наступну. Ми хотіли цю виграти вдома, тому що все-таки наші фанати прийдуть. Хотіли для, ну, для себе і для фанатів більше старалися. Туди на виїзд, звісно, будемо їхати ще з мотивацією, будемо старатися повернутися в ігру. Основна задача – грати свою ігру. Опять же, це
шанс есть в любом случае. Как бы. Я всегда говорил, что зачем выходить на площадку, если не хочешь победить. Опять же, доказать в первую очередь самому себе, опять же, своим болельщикам. Как говорится, у каждого из нас есть какое-то имя, и не хочется опозориться. Українська федерація карате обрала нового президента. Сергій Левчук проголосив про припинення повноважень у зв'язку з призначенням на посаду голови Державного агентства спорту. Новим президентом федерації обрали Івана Дучака. На прес-конференції новий очільник запевнив, що продовжить реформи і докладе усіх зусиль для розвитку цього виду спорту. Також Дучак озвучив нові виклики, які стоять перед ним. Це перший виклик – Олімпіада. І будемо працювати на те, щоб на Олімпіаді були медалі. Другий виклик – це постолімпійський період для Української федерації карате і для карате загалом. Це надзвичайно великий виклик, тому що ще не зрозуміла загалом доля карате як олімпійського виду спорту. І після цього буде розпочнеться новий етап боротьби за те, щоб вона втрималася в олімпійській програмі. І наостанок про улюблену гру мільйонів. У німецькому футболі з'явився дивовижний голкіпер. Знайомтеся, це 29-річний Даніель Бац. Він прославився під час матчу Кубка Німеччини, коли його команда з четвертої за рангом Ліги Німеччини Саарбрюкен вибила представника Бундесліги Фортуну. Унікальність голкіпера в тому, що йому вдалося відбити 5 ударів з 11-метрової позначки за гру. Вперше Бац врятував на 82-й хвилині, відбивши пенальті. Ще 4 11-метрових Даніель відбив у серії післяматчевих ударів. За допомогою Баца Саарбрюкен переписав історію. Це перший клуб із регіональної ліги, якому вдалося дійти до півфіналу Кубка. Ну що ж, такі новини подарував нам день. Вболівайте за українців і будьте здорові!